Фінансування тероризму чи пенсії для мешканців Ордло та псевдожертва Садовий. Привіт, я Юлія Малеєва і це пост-шоу проєкту «Говорить Великий Львів». Ти в совку вирос, совком залишився, тому що ти, президентом став, тому що тебе, фабрики, бета-ферми зробили російським президентом. І повір мені, різниця між тобою і Порошенком, знаєш, в чому основна? В тому, що Порошенко, хто його не любив, той йому бажав, щоб його в тюрму посадили, а тебе, бажають, що ти здох, понімаєш? Пам'ятаєте ось це відео місячної давнини? Саме через нього учора о 6 ранку до помешкання народного героя України Марусі Звіробій навідалися слідчі ДБР. Учасницю російсько-української війни підозрюють у плануванні вбивства президента Зеленського. Обшуки у будинку Марусі неабияк збурили частину українців. То, що людина, яка воювала і бачила трошки набагато більше, ніж ми з вами, і їй можна, повірте мені, їй можна говорити все, що вона думає. Отим людям, а це 300 тисяч людей, які пройшли і мають учасника бойових дій. Ви вважаєте, що їм після того, що вони бачать в країні, не можна? Можна це сказати. І влада має ковтати, і Верховний Головнокомандувач ковтати має. Але тут слово взяв екс-нардеп від опозиційного блоку Ігор Шурма. Може, краще б і не брав. Україна не повинна асоціюватися з безкультур'ям. Ну це не означає, що люди, які дійсно жертвують своїм життям, є на межі життя і смерті, мають право це. Коли будете виносити отак на по частинках своїх побратимів, от тоді, вибачайте, мать на перемать такий стоїть. І коли людина пройшла це, я їй все прощаю. То що ж насправді відбувається? Вибіркове правосуддя на тлі політичного переслідування патріотів? Чи справедливе покарання за заклики до перевороту? А як ви гадаєте, чи заслуговує Маруся Звіробій на кримінальну відповідальність? Пишіть у коментарях, а ми до іншої теми. Ще одна. Тепер вже сонцесяйна жертва політичних переслідувань. Я погиб, ко мені приходив слідчий. Тебе посадять, а ти не воруй. Цього тижня Вищий антикорупційний суд України обрав міру запобіжного заходу для мера Садового, якого підозрюють у кількамільйонній афері. Команда Садового зробила своє ТЗОВ, назвала його подібним словом, як має в назві міжнародна компанія, потужна. Для себе продали цю, зробили цю всю аферу, продали не свою земельну ділянку, підвели туди всі комунікації, здешевили цей весь, скажімо, інвестиційну привабливість. І тільки після того почали заводити туди іноземного інвестора. І, власне, станом на сьогодні вони ним і прикриваються. Андрію Івановичу, ну, майже вдалося знову вийти сухими з води. Замість 50 мільйонів гривень застави, про які клопотав прокурор, суддя призначив лише мільйон. Певно, пошкодував нашого сонцесяйного. Бо де ж він такі гроші візьме? Кожну копійчину у Львів вкладає. Не робіть з нього жертву політичних репресій. Основний злочин або віртуозна прекрасна знахідка Садового в тому, що він поставив знак дорівнює між собою і Львовом. Він прирівняв слово «садовий» до прекрасної атмосфери, того чудового, що є у Львові. Цокіт кінських копит, запах кави, прекрасна архітектура, гарні прогулянки нічним містом, лавочка вазоночок, і це дорівнює Садовий. Нічого подібного. Вибачте мене, але є два Львова. Як це не смішно може зараз звучати, бо всі завжди, знаєте, сміяться з того вислову. Є два Львови. Один вітринний, де існує геніальний піарщик з шикарною командою, власне, які підходять до Андрія Івановича як до об'єкта піару. Геніально продається назовні вітрина модерного, сучасного, успішного мера. І є другий Львів. Львів абсолютної стагнації, де не заходять інвестори. Львів, де в міжнародному середовищі вважається містом чи не найбільшої корупції. Я думаю, тут фракції, які в міській раді про це можуть говорити годинами. Повір! Місто, яке, перепрошую, носки захлинається від невирішених інфраструктурних питань. До речі, Андрію Івановичу вдалося створити таку блискучу картинку жертви, що часом закрадається думка. А чи не планує він знову на мера? З такою-то долею, такий собі мученик. А ви б віддали йому свій голос знову?
І до іншої теми. Ще одним каменем спотикання між українцями став законопроект про спрощення процедури отримання пенсій на тимчасово окупованих територіях. Усіх хвилює питання, а чи такими, нібито благими намірами, ми своїми ж руками не профінансуємо терористів ЛДНР? Людина, яка прожила 6 років в ОРДЛО, вона зробила це свідомо. І якщо вона хоче отримувати, стати частиною соціально-політичної системи України, матерікової, скажімо так, вона має проявити певні, засвідчити певні свої наміри добрі, щоб то відношення до України. А якщо ти не засвідчуєш вірність України, то про яке пенсійне або будь-яке інше забезпечення може йти мова? До повернення ОРДЛО будь-яким чином, в будь-якому варіанті в склад України, і засвідчення це міжнародними органами і українською владою, взагалі не може йти мова ні про яке пенсійне забезпечення. Взагалі, це дуже хибний крок. І справді, чому наша держава повинна забезпечувати тих, хто ненавидить українське і рветься до Путіна, ностальгуючи за Совком? Цим людям їм треба було взяти в руки зброю і захищати свою кому? Сім'ю. Пенсіонерам? Ну, пане Олеже, і бо ті, що мають 80 років, ну будьте, давайте говоріть, ну давайте без тих комсомольських лозунгів. Почекайте. Да, почекайте. Я вам вже один раз пояснив. Дивися. Я ж вам один раз уже пояснив. Ви ж мене не перебиваєте. Я вам теж поясню. Я вам просто кажу, хто мав брати зброю? Той, що має інвалід, чи той, що має пенсіонер? Але підтримувати інший бік вони теж не мали. Дуже хочеться вірити, що пенсії дійсно отримуватимуть ті, хто просто стали заручниками свого місця проживання. А що думаєте ви? Чи не стане новий закон загрозою для нашої держави? Реагуйте у коментарях. А на цьому все. Підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах. Будьте активними. А наступного четверга о 19:15 вмикайте ток-шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах НТА та Еспресо. Зустрінемось!